Добрий ранок, шановні брати та сестри! Мене звати пастор Юхим Пляскін, і сьогодні я хочу поділитися з вами словом з Євангелія від Марка 5:37 написано. І він не дозволив, щоб з ним хтось пішов за винятком Петра, Якова та Івана, брата Якового. До Ісуса прийшов чоловік на ім'я Яїр, який був старшим у синагозі. Він, припавши до ніг Ісуса, благав його зайти до його додому, бо мав єдину дочку років за 12, і вона помирала. Коли він йшов, натовп тіснив його. Коли він ще говорив, прийшов хтось від старшого синагоги, кажучи йому: «Твоя дочка померла, не турбуй учителя». А Ісус, почувши це, відповідає: «Не бійся, тільки віруй, і вона буде здорова». Увійшовши в будинок, Господь вигнав тих, хто вже сприйняв цю смерть як неминучий факт, і не збирався боротися за життя дівчинки. Замість тих, хто оплакував її смерть, він узяв тих, хто вірив – Петра, Іоанна, Якова та її батьків. Та сказав: «Дівчино, встань!» І повернувся до неї дух, і вона вмить воскресла, і звелів Ісус дати їй їсти. Ця історія вчить нас важливого уроку. Коли ви оточені віруючими людьми, успіх і перемога над труднощами стають можливими. Ісус не дозволив сумнівам і невірству завадити чуду. Він взяв з собою тільки тих, хто вірив. Дорогі брати та сестри, нехай ця історія надихає нас оточувати себе віруючими людьми, які підтримують і вірять у силу Божу. Нехай ми будемо такими, хто навіть в умовах труднощів і викликів залишається віруючим і відкритим до чудес Божих. Нехай Господь благословить вас сьогодні, надаючи вам віру і мудрість, щоб успішно подолати всі випробування і бути підтримкою один для одного. Амінь.